Кружки чи ліні складаються з ємності, об'єм 350 мл, і кришки, яка щільно закривається. На кришці є хвостик, завдяки якому можна зручно відкривати кришку. А також на кружці є ручка, яка не нагрівається, коли ви наливаєте гарячі напої. Кружка витримує температуру 0 плюс 85 градусів. Так можна заварити тут різні напої, чай, каву, а також можна брати з собою в дорогу, але накривати кришку, кришкою не треба гарячі напої. Закривати кришку треба хвостиком до ручки, ручка не нагрівається, але гарячі напої не можна перевозити. В кружці можна приготувати швидко омлетну масу. Достатньо вкласти всі продукти в ємність, закрити кришкою і швидкими рухами взбити омлет. В кружці також можна зберігати різні продукти на дверцята холодильника. Кружки ідеально підходять до глечика чи ємність і разом створюють ідеальний комплект.